Сам проект стартував в квітні місяці цього року. Ми об'їхали всю передову з оркестром Збройних сил України під керівництвом начальника оркестра полковника Ігоря Биковського. Проїхали Східну Україну, 15 міст від Конотопа до Одеси. І зараз вже у нас практично завершується тур Західної України. Місто Хмельницький – це серйозний військовий гарнізон, присутній. Тому важливо для того, щоб об'єднувати таку єдину українську родину, де і військовослужбовці, і цивільне населення. На це спрямований і наш захід. Автор проєкту «Браття українці» Вова Гейзер грає на гітарі з 11 років. Каже, через музику об'єднує людей. Моя задача – об'єднувати людей піснею, словом. Якщо ця пісня заряджає наших бійців, можливо, не всіх, а якщо всіх, від цього будуть якісь щасливіші. Люди всі повинні зрозуміти, що українська пісня і взагалі українська музика, культура, ідентичність наша залежить від нашої культури. Ми от в турі, ви знаєте, на днях, що сталося, наших хлопців взяли в полон, і ми дуже за це переживаємо. І всі повинні бути напоготові. Ось і вся суть нашого проєкту. Начальник зразково-показового оркестру Збройних сил України Ігор Биковський каже, концертна програма розрахована і на людей старшого віку, і на молодь. Серед виконаних композицій – виключно українські твори. В нашій програмі концертній основна пісня – це «Браття українці», звичайно, так, як називається наш проект. Але була написана одною з наших солісток, була написана пісня «Слава Україні». В цьому році президент прийняв таке рішення – вітання в армії поміняти на «Слава Україні». От, і була написана пісня «Слава Україні». Під час концерту на сцені Хмельницької обласної філармонії відбулася прем'єра пісні «Слава Україні». Курсантка Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького Вікторія Мазуркевич каже, такі концерти відвідує із задоволенням. На мою думку, це зараз дуже необхідно для людей, для військових або навіть просто для жителів Хмельниччини. Дуже важливо для об'єднання і підняття духу. Відвідувач концерту Володимир Березенець каже, проект «Браття українці» потрібно розвивати далі. Це проект необхідний і його треба було починати з 91-го року і дуже активно. Тоді, мабуть, не було б 2014-го. Подій на Сході не відбулось би, якби таке виховання у нас почалося планомірно, активно, інтенсивно з самого початку існування незалежної української держави. Тому це просто потрібно. Краще пізніше, ніж ніколи. Після Хмельницького далі учасники проєкту відвідають Стару Костянтинів, Вінницю, Бердичів, Житомир. Завершиться тур 12 грудня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини Поділля. Центр.